Пам'ятник братам Роберту та Томасу Ельворті показує завідувач музею. Його встановили майже 20 років тому. Пам'ятник братам Роберту і Томасу Ельворті був построєн на 130-річчя нашого підприємства. Є таке повір'я, щоб бути багатим, як Роберт Ельворті, потрібно знайти нашому пам'ятнику голову льва і потерти її. Музей Ельворті діє на базі колишнього будинку Роберта та Мері Ельворті. Будівля – пам'ятник архітектури, зведений всередині 19 століття. Втім, даних про архітектора не збереглося. Коли Роберт Ельворті, засновник цього заводу, вирішив одружитися на своїй кузіні Мері Пірс, в 1887 році цей будинок вже був будинком і гніздечком сім'ї Ельворті. Будинок унікальний, двохповерховий. Кожний поверх налічує близько 400 квадратних метрів. На першому знаходилась прислуга, була своя кухня, своя пральня і був свій істопник, людина, яка слідкувала за температурним режимом в будівлі. У музеї майже 3000 експонатів, серед них кілька предметів родини Ельворті, зокрема цукорниця та срібна таця. Її подружжю подарували містяни на честь 25-ї річниці весілля. Зберігся і інструмент Роберта, а ще родинне дзеркало. Воно налічує більше 150 років. Знаходилося в дворянському зібранні міста Єлисаветграда. Після революції будинок був палацем жовтневої революції в той час, потім був розрушений, і це дзеркало досталось нам. Є таке повір'я, щоб удачно вийти заміж, потрібно дивитись в це дзеркало, коли б'ють оці куранці. Хоч усередині будівлі вже робили ремонт та реконструкцію, деякі елементи інтер'єру зберегли. Це банкетний зал. Тут Мері Пірс зі своїми гостями танцювали мазурку, будемо казати так. Паркет, по якому ми ходимо зараз, унікальний, йому більше 100 років. Вироблений з твердих пород деревини – бука, дуба, граба і чорного африканського дерева. У музеї можна ознайомитися не лише з життям родини Ельворті. Також представлена історія та діяльність заводу. Збереглося чимало фотографій перших робітників. Презентована і продукція, що її у різні часи виготовляли на підприємстві. Мало того, що вироблялося для фронту, для перемоги, то і також було налажене производство віконного скла. Це був великий дефіцит, коли була така розруха, яке скло могло бути взагалі. І було налажено підприємством виробництво цього скла. Марія Гавріловна Бердянська ознайомилася з технологіями, от ви бачите такий. І потім на нашому стадіоні, який раніше називався «Червона зірка», було налажено производство виробництва цього скла. Про те, що у цьому приміщенні була музична зала, свідчить відповідний вензель. Тут Мері Пірс своїх діточок навчала музиці. Стояла в центрі фортепіано, а в еркері стояв грамофон. Екскурсії у музеї проводять безоплатно. Їх відвідують усі робітники заводу Ельворті, аби ознайомитися з історією та діяльністю підприємства. Також їх організовують місцеві школярі та студенти, відвідують заклад і іноземні делегації. Охочі завітати на ознайомчу екскурсію можуть звернутися за номером, що його бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.